нації. Саме через пісню, танець, слово передаємо з покоління в покоління історії, традиції, звичаї, що як не мистецтво є візитівкою кожної країни. Саме воно ламає шаблони, стирає кордони і, звичайно ж, торкається кожної душі. Нині на цій сцені на вас чекає справді квінтесенція того найціннішого творчого надбання, яке привезли сьогодні три слов'янські народи, три країни – Республіки Польща, Словацької Республіки та, звичайно, України. Варто оплески. Отож, ми розпочинаємо наш творчий калейдоскоп. Зустрічайте на сцені володаря гран-при Всеукраїнського фестивалю «Сорочинський ярмарок», етнофольк-дует постійних учасників найяскравіших подій Запоріжжя та України. Жайва в співскладі Тетяни Дудки та Євгена Жаворського. Пісня «Купальський віночок». Раз. Добрий день, зі святом усі. Засновний ансамбль у 2004-му. За роки діяльності став учасником та
та лауреатом всеукраїнських міжнародних фестивалів та конкурсів. Зокрема, нагороджений дипломом переможця відбіркового туру другого всеукраїнського фестивалю народної хореографії імені Павла Вірського. У їх виконанні побачимо український народний танець, названий на честь запорізьких козаків. Козачок на сцені, ансамбль «Стежина». Чи
Наступні наші учасники фестивалю приїхали із Республіки Польща, місто Горлиці, колектив «Лемківський перстеник». В репертуарі ансамблю переважає лемківський фольклор, танці регіонів України. Вони – учасники багатьох фестивалів лемківської культури, щороку виступають на лемківській ватрі в Пуштині. Нині вашій увазі представлять танець, що є характерний для Закарпаття. Назва його походить від словацького назви «коло». Тож зрозуміло, що у побудові танцю переважає коло, яке розпадається на ще менші. Зазвичай його виконують дівчата, а вперше цей танець був поставлений в народному ансамблі «Черемош» ще у 1967-му. «Карічка» – народний танець Лемківщини. Виконує ансамбль «Лемківський перстеник». Кроч, конь, кроч, конь, кроч, конь, кроч, конь, кроч, конь.